Моторошна аварія поблизу Кропивницького. Пасажирський мікроавтобус протаранив бензовоз. Троє людей постраждали. Біля села Шостаківка газель вилетіла на зустрічну смугу. Там в'їхала в автоцистерну. Від удару бензовоз відкинула на узбіччя. З пробоїни почався витік пального. Мікроавтобус розірвало навпіл. Рятувальники дістали з газелі трьох людей. Двох з них шпиталізували з травмами різного ступеню. Щоб уникнути пожежі, надзвичайники кілька годин заливали місце аварії спеціальною сумішю.